Вітаю, друзі! Чи уявляєте ви, що звичайна людина може кинути виклик величезній корпорації? Не просто кинути виклик, а ще й перемагати. Не просто перемагати, а судитися в міжнародних судах і доводити свою правоту. Ну, наприклад, об'єднавши невеликих інвесторів, які зможуть захистити себе. От така історія, коли українець в міжнародних судах доводить свою правоту і перемагає, справді може довести це в суді за кордоном, це, мабуть, дивування. Але це історія. Про неї поговоримо. Про те, як людина, яка вклала долар, але корпорація вирішила, що долар не потрібний цій людині, про те, як використовувався адмінресурс, про те, як були замовні інформаційні компанії, про те, як влада грала на стороні великої корпорації, але звичайний українець довів, що може протистояти цій історії. От сьогодні з нами якраз така людина, яка воює, перемагає і захищає себе в міжнародних судах від великої корпорації. Павло Бойко, інвестор, людина, яка змогла об'єднати невеликих інвесторів, і людина, яка сьогодні створює історію. Павло, ви мене відверто здивували. Я коли почав дізнаватися вашу історію, я згадав зразу ж, як колишній військовий прокурор Матіос в ефірі у Валерія Калниша сказав: я офігів, Валера, тут я офігів. От тут, Павло, я офігів. Розкажіть свою історію, як так сталося, що ви кинули виклик корпорації? Як взагалі вам вдається не програти і не зникнути взагалі з цієї історії? Бо в нас же є такий стереотип. Якщо є корпорація, є великі гроші. Якщо є великі гроші, вони перемагають все. Справедливості не існує, закон можна купити, в судах все вирішено заздалегідь, а ви ламаєте цю парадигму. Розкажіть про свою історію. Так, Борислав, вітаю, дякую за запрошення. Є українська агрокомпанія Kernel, і вона продає найбільше олії в світі. Це б для України могла бути неймовірна історія успіху, але її власник Андрій Михайлович Варевський. Керівництво компанії провело недружні корпоративні дії, що призвели до огромних втрат акціонерів компанії. Експерти оцінюють ці втрати в мільярд доларів. Зараз весь світ допомагає нам вистояти. І можна задуматися, як такі корпоративні конфлікти впливають на інвестиційну привабливість України та створення робочих місць, на розмір податків, зарплат, пенсій. Після цієї афери ми ініціювали 5 позовів в Люксембургі і відкрили кримінальне провадження проти менеджменту компанії. На жаль, у відповідь я по повній відчув системний тиск на себе і на своїх партнерів. Як це розпочалося? Я давно займаюся інвестиціями, я засновник інвестиційної компанії Gonza Invest і керую капіталом інвесторів по усьому світу. В Україні я найбільш відомий як людина, яка перемогла в Верховному суді у Ріната Ахметова і має в своєму портфелі багато доходних угод. І я створив інвестиційний бізнес, займаюся освітньою програмою для людей і допомагаю їм заробляти кошти. Я аналізую різноманітні компанії по світу, але мій пріоритет – це залучення коштів в Україну. Найбільше моєї діяльності – це я залучаю міжнародних інвесторів в Україну. І я пристально аналізую український бізнес, так як тут моя максимальна зона компетенції. І я аналізував компанію Kernel. Це, я повторюсь, компанія, котра продає найбільше олії в світі. Коли на початку війни нам перекрили порти, то неможливість поставляти продукцію на світові ринки відчули там і африканські країни, і Близький Схід, і Індія. І це дуже вдарило по продовольчій безпеці в світі. Я купив акції цієї компанії разом з партнерами, тому що вона була шалено недооцінена. Ну, якщо брати в цифрах, то бізнес, який заробляв за рік 500 мільйонів доларів перед війною, а під час війни заробляє 300 мільйонів доларів,
він коштував дешевше річного прибутку. Це дуже дорого для покупки компанії. Я купив цю компанію. Після цього, як я приобрів ці акції, менеджмент компанії провів серію дій, котрі, як висловлювались міжнародні експерти, в м'якій формі є неетичними. Там спочатку вони розповідали про скрутне становище компанії для того, щоб залякати інвесторів. Вони розповідали, що компанія на грані банкрутства. Потім вони заявили, що і ухвалили рішення, що вони вилучать компанію з біржі, а значить вона стане непрозорою. Хоча вони зовсім не мали на це права, бо що по закону треба мати 90% компанії, а вони мали 40% для того, щоб оголошувати такі рішення. Потім вони заявили про те, що вони викупають всю компанію. І це призвело до того, що у більшості міжнародних гравців почалася паніка. Тому що якщо компанію вилучають з біржі, то вона стає непрозорою, плюс по міжнародному законодавству, там, наприклад, пенсійні фонди не можуть володіти цими акціями. І всі почали ці акції продавати. Но вершиною всього, квінтесенцією цих дій стала додаткова емісія. Щоб нас максимально зрозуміли глядачі, я порівняю цю компанію з квартирою в Києві. Наприклад, ви купили квартиру за 100 тисяч доларів. І на рік на ній заробляєте 15-25 тисяч доларів, тому що вона шалено пользується спросом. І от я вибачаюсь, а де є такі квартири? Бо така рентабельність в 25%. Зараз черга з глядачів вистроїться і скажуть, ми теж хочемо так. Тому я розумію, це жарт, да. але... Я просто кажу пропорції, я просто взяв, розділив на пропорції, щоб воно було максимально близько. Ця компанія, вона просто шалено прибуткова. Це високомаржинальний бізнес, і його собівартість, от створити таку компанію з нуля коштує 2 ярда. От якщо це навіть без брендів, без міжнародної логістики, без відлажених зв'язків, створити з нуля стоїть 2 мільярда, а заробляє компанія в радіусі 200-500 мільйонів. І от я просто провів аналогії з квартирою, щоб взяти пропорції. От ви купили за 100 тисяч доларів квартиру, заробляєте 15-25, а до вас приходять і кажуть, ваша квартира коштує 1 тисячу доларів, і по такій ціні ми її у вас заберемо. Саме так зробив в той момент Kernel. При тому, що компанія, в неї вклали 2 мільярда, вона заробляє, якраз в цей рік, коли це сталося, вона заробила близько 300 мільйонів. Вони сказали, компанія коштує 20 мільйонів, в таку ціну ми оцінюємо її, випускаємо додаткові акції і самі їх купуємо. І виходить, компанія мала акції X, вони випустили акції в 4 рази більше і самі собі продали. І виходить, що всі акціонери в 1 секунду стали просто в рази бідніші, тому що їхні акції обезцінились. Вибачте, уточнюючи питання, а це законне взагалі рішення? Чому я запитую? Тому що є ж якісь там договори, правила, нормативні документи. Чи зроблено це було згідно всіх рішень, чи це була традиційна українська традиція, коли я цар, я волію, я так хочу, я так бачу? Якщо б це було дозволено, то міжнародна економіка не існувала би взагалі. Наприклад, компанія Маска коштує $1 трильйон, він міг би сказати, моя компанія коштує в 1000 разів дешевше $1 мільярд. Випустити акції, сам собі продати і все. І всі втратили би свою власність. І в Америці таке би не пропустили. Тут це все відбувалося з порушенням закону, тому ми і подали кримінальне провадження на менеджмент компанії, тому що закон порушувався. Ми потім можемо пізніше це затронути, але там були і фейкові збори акціонерів, там було купа різних нюансів, просто вони вирішили, почалась війна,
Усі в світі думають, що там Україна рухне, наш бізнес банкрутує, і вони вирішили. І так інвестори міжнародні панікують. Ми скористаємося цією панікою і спробуємо під шумок зробити різні дії. І якщо би на їхньому шляху не став би я, у них би все вийшло. Тому що завжди должен хто об'єднає усіх інвесторів для того, щоб протистояти таким діям. Після того, а скільки всього було інвесторів, скільки ви об'єднали інвесторів? Тому що це дійсно дивна ситуація. Я коли дізнався, це ж тисячі, я правильно розумію? Це тисячі інвесторів з усього світу. Це чому вони довірили вам? Ви українець, для більшості людей це терра інкогніта, невідомо хто, як? І тут українець бере прапор і каже, ми доведемо цю справу. Звідки ця довіра? Скажімо так, я відношусь до ідейних людей. Я був на Майданах із Ющенко, і коли ми в 2014 році, і один з головних мотиваторів мого життя, щоб я мог дивитися в дзеркало і розуміти, що я себе поважаю, і я роблю все, що від мене залежить. І себе і свою сім'ю я забезпечив дуже давно. І тому я роблю дії, котрі відстоюють розвиток фондового ринку в Україні. Тому що в усьому світі фондовий ринок – це фундамент для економіки. Не буває потужної економіки без фондового ринку. Тому що будь-який бізнес через фондовий ринок залучає кошти, розвивається, країна стає ефективніше, зарплати ростуть. І я вже в минулому це робив. Там в 18-му році я судився з Ахметовим, захистив права українських інвесторів, виграв в Верховному суді. І це було прецедентом, це вплинуло. Не вперше грати проти великих гравців. Так. І Ахметов, коли програв, він заплатив, правильно розумію? Так, це був такий резонанс. Більшість людей мені казали, ти судишся з Ахметовим. Не здивуєте, я у Ахметова колись віджав, повернув власність Київської громади електросеті. Ви знаєте цю історію, я на виборах це пообіцяв, я це зробив. Тут це не дивує, мене дивує інше. Це ви виграли в Україні. Давайте відверто, в Україні бувають випадки, коли дійсно закон, тут якраз я бачу, що була правова ситуація, і Ахметов погодився з правовою ситуацією. Мене цікавить інше. Міжнародні суди. От як вам вдається це? Перше. Друге, як поводиться компанія Kernel, яка повинна або допропонувати вам, давайте домовлятися. Ми ж всі знаємо, ми всі дивимося серіали, там є, давайте йти на угоду, ми не хочемо судитися, витрачати мільйони доларів, ми готові з вами довести, якщо ми розуміємо, що ми не праві. Так завжди було. Що відбувається тут у вас? Вам вже зателефонували, вам вже запропонували преміум пакет, вам вже запропонували умови, які влаштовують всіх, і сказали, вибачаємось, ми більше так не будемо. Будь ласка, давайте домовлятися. Да, мені практично одразу запропонували в таких досить жорстких формах, куди я поліз, що я про себе возомнив. Я просто розкажу трохи предісторії про людей, з якими я почав судитися. Андрій Веревський, він з досить багатої сім'ї, його батько був агробізнесменом з оточення Олександра Мороза. Він довго був в парламенті, він проходив парламент з Юлією Тимошенко, потім, як тільки влада змінилась, він перейшов в партію регіонів. Потім був інцидент, що Вищий адмінсуд позбавив його мандата депутатів за конфлікт інтересів, тому що він занадто явно лобіював інтереси свого бізнесу. Потім, наприклад, зараз в нього теж, він уже після цієї ситуації, він сам вже не йшов в парламент, але його помічник, коли Андрій Веревський був депутатом, його помічником був Олег Кулініч. І цей Олег Кулініч зараз голова, один з лідерів парламентської групи «Довіра». І, звісно, там зараз в парламенті купа скандалів,
Ви точно чули про експорт сої, пошліни, возмущалися фермери. О, це найвідоміший лобістський проект, який, до речі, шкодить Україні, але від цього виграють олігархи. І, до речі, навіть наші західні партнери трохи прифігіли від цього законопроекту, і Зеленський його підписав, наскільки мені відомо. Да. І Підписав. цей закон... Хоча це лобістський, відкрито лобістський проект, від якого програє Україна. Да, і основний вигодонабувач від цього закону – це Андрій Веревський. Потім є скандал з податками, про несплату податків. В нього, коли я почав з ним судитися, мені дзвонила купа людей, котрі вже мали з ним справу, і вони мені прямо казали: Паша, розумій, куди ти поліз. Це злочинне угруповання, котре зрослося з державою. Наприклад, є історія Валерія Давиденка, котрого він був власником великої аграрної компанії, його знайшли мертвим в офісі, були різні версії, що з ним сталося. Як тільки його не стало, 75% компанії перейшло Кернелу. І вдова Людмила Давиденка і мати Валентина, вони заявили про незаконне захоплення, про підробку документів, що вони не отримували жодних грошей. І вони звернулись і до суду, звертались до РНБО, до Зеленського. Ну так ця справа вялотекуща йде. Там в біографії Веревського є ситуація, коли Міжнародний суд зобов'язував його сплачувати кошти, навіть блокували його активи в Швейцарії. Там купа таких прикладів, там скандал на скандалі. Но для мене справедливість превише всього, і тому я для себе приймав осознане рішення, що я буду відстоювати справедливість в судах. Скажіть тоді, будь ласка, наскільки я розумію, зараз у вас ідуть суди, правильно я розумію це? Так. На якому вони етапі? Це перше. Ми відкрили 5 судів із приводу додаткової місії, із приводу рішень ради директорів, кримінальне провадження на менеджмент. Там був такий цікавий інцидент. Є збори акціонерів. По законодавству всі рішення приймаються на зборах акціонерів, і кожен має право голосу. Юридично я з партнерами, ми співвласники компанії. І розуміючи нахабність Кернела, ми підготувались, і на черговий збор акціонерів ми взяли з собою адвокатів і судового пристава. І прийшли на збор акціонерів. І ми очікували все, що завгодно. На те, що вони взагалі не відбудуться, ми приходимо, звертаємося до робітників, ніхто не знає взагалі, що повинні бути якісь збори акціонерів. Ми це зафіксували на камеру. І потім ми дивимося, і вони заявляють, що на зборах акціонерів були прийняті такі-то і такі-то рішення. Хоча ці збори не відбулися, і ми це зафіксували судовим приставом. Оце такий яскравий приклад того, що відбувається. І з приводу цього у нас якраз відкрите кримінальне провадження. Зараз нам трохи не пощастило. Справа, відбулося багато засідань, а потім суддя по основній справі уйшов на пенсію. І зараз новий суддя почав. Да. І тому зараз знову почнеться. Це наша основна справа. Є додаткові справи, але вони більш дрібні, касаються нюансів. Окей, зрозуміло. А скажіть мені, будь ласка, що за історія з інформаційною кампаніями проти вас, і хто їх замовляв, що там було? Я багато зусиль прикладаю для популяризації інвестицій в Україні. Є інструменти, там міжнародні борги України, вони не були доступні українцям, бо коштували дуже дорого, продавались по $100 000 лот. Я їх популяризував, заводив в Україну, дробив на куски, продавав людям, люди змогли на цьому гарно заробити, підтримали Україну.
І в мене є багато різних груп в Телеграмі, де я допомагаю людям і в плані законодавства, мої юристи, і в плані, як їм це зробити, різні угоди. І я доволі в своїх кругах, я відома людина, в мене там є соцмережі, я виступаю перед тисячами людей, максимально популяризую інвестиції для українців і в Україну. І от в таких групах в один день з'явилися люди, котрі почали розповідати, вони придумали определенні слова. Наприклад, у них була там фраза «Toyota корова». От, вони вигадали, що я за гроші цих людей купив собі Toyota корову. І от вони почали просто по штампу, один щось пише, інший його похватує, накидувати цю тему. І я смотрю, що це в різних групах, і зрозуміло, скільки я живу, такого не було. Тільки я почав судитися з Кернелом, сразу пішла просто така, дешева, примітивна маніпуляція. На що мені було приємно, одразу самі люди почали писати, що ви таку захінею пишете? Паша зробив для фондового ринку України більше, ніж усі регулятори. Він там і захищає нас, і допомагає, заводить інструменти. Тому інформаційна атака заглохла практично на самому старті. Просто було так смішно за цією недолугою спробою наблюдати. Борислав? Так, вибачте, будь ласка, я просто задумався. Питання таке, яка зараз ситуація? Яка зараз ситуація в цій справі? От зараз. Зараз в судах все продовжує розглядатися, от в лютому будуть наступні засідання. Кернел старається максимально затягувати, тому що вони весь час вели зі мною і офіційно. Я не проти, я просто а справа саме у Кернела. Чи вони проявляють якесь бажання мирно закінчити цю історію, визнаючи свою провину, чи навпаки намагаються виграти час і... До речі, а як оцінюють їх перспективи? Міжнародні експерти оцінюють, що шанси на нас виграти більше 80%. Я думаю, Кернел це так, там просто все зовсім очевидно, це як чорне і біле. Вони питаються затягувати різні юридичні лазейки, питаються атакувати лично, розповідаючи, що я і мої партнери, ми корпоративні рейдери і хочемо там нашкодити їхньому бізнесу і так далі. Вибачте, корпоративні рейдери проти Кернела? Все це одне, якщо Володимир Зеленський кине виклик пану Усіку на рингу і скаже, я готовий його забити. Це приблизно такі ж самі потенційні можливості. Навіть при тому, що він дуже гарний комік і непоганий шоумен, і поганий президент, але все одне не може співставити їх потенціал як боксери. Тоді в мене останнє запитання, яке я не можу не поставити. Скажіть мені, будь ласка, в Україні взагалі яка кількість подібних кейсів і яка, от мені просто цікаво, чи постійна та ситуація, чи це випадкова історія, коли великі українські компанії з українським, материнським капіталом або материнськими джерелами фінансування стають проблемними для своїх інвесторів. Я чому запитую? Про репутацію України у світі, бо ця історія може шкодити репутації України. Чи ні, навпаки, це окрема історія, виключно бізнес-проєкт, ніякої шкоди для України немає. Раніше, там в 90-ті роки, це було абсолютно розповсюджене явище, і я чесно вважав, що це вже кануло в минуле. Я згадував свій кейс з Ахметовим, там все пройшло прозоро, програв суд, заплатив кошти, все. Не було жодного тиску на мене поза межами закону. У мене такі історії асоціюються з Коломойським. Він славився переписуванням майна на підставні компанії, за ніч там чорний нотаріус переоформлює документи і так далі. Я навіть скажу чесно, я не міг себе уявити, що український бізнесмен, мільярдер, він входить зараз, наскільки я пам'ятаю, по оцінці Forbes, він третій по статкам в Україні.
і що він, маючи мільярди, піде на таке. Ну, в мене це в голові не вкладається. Навіщо? Навіщо це робити? І от це сумасшедша загроза для України. Так як раніше корпоративні дії Коломойського, вони шкодили залученню інвестицій. Так само ця історія, будь-хто з західних інвесторів, ми ж постійно спілкуємося з американськими фондами. І ця ж історія, вона не локальна, вона не дуже відома в Україні. Но про неї пишуть Financial Times, про неї навіть так в польському парламенті проходили засідання, де обговорювали цю ситуацію. Ще раз, це обговорювалось в польському парламенті? Так. Кшиштоф Босак організовував прес-конференцію в Нижній палаті польського парламенту і розповідав про загрозу для польської економіки і що з цим робити. Ну, це точно не на користь Україні, подібні історії. Взагалі, нам треба всім дорослішати і розуміти, що бізнес бізнесом, але якщо бізнес репутаційно б'є по Україні, то питання стає до власників і для того, що в них в пріоритеті. Бо бабло понад усе – це не найкраща історія. Подивимось, що буде далі. Я буду уважно слідкувати за вашим кейсом. Кажу відверто, мені стало цікаво, і мені дуже хотілося б, щоб ви з Кернелом все ж таки знайшли порозуміння. Я відверто кажу, бо я розумію, що далі це буде бити по Україні теж. Я розумію, що може це не дуже лояльно до вас як до інвестора і до них як до великої корпорації, але я завжди ціную результати, які не б'ють по репутації України. Це дуже важливо. Це дуже важливо для нас всіх, особливо сьогодні. Вам бажаю вдачі і наснаги. Ви мене відверто здивували. І те, що ви змогли кинути не тільки виклик корпорації, а те, що ви досягаєте результату. Ну що ж, це приклад для наслідування. Дякую і вдачі. Дякую. Друзі, ви подивилися цей ефір, і я сподіваюся, розібралися трохи в цьому питанні. Взагалі, мені цікаво, коли такі кейси з'являються. Їх варто вивчати, їх треба досліджувати і робити висновки. І бажано, щоб ці висновки йшли на користь України. Вірніше, не висновки, а дії після цих висновків. От так і буде далі. Ну, а вам дякую за те, що поставили вподобайку, підписалися, прокоментували, поширили відео і за те, що ви активні. А найбільше подяка за те, що ви підтримуєте ЗСУ. Донатьте на ЗСУ, допомагайте ЗСУ, приєднуйтесь до ЗСУ. Гуртуємося навколо ЗСУ, от тоді справді все буде Україна. Дякую вам, па-па.